Доброго здоров'я, друзі! Традиційно о цій порі ми даємо вам відповідь на запитання, як жити, не хворіти. Ми намагаємося доступною, зрозумілою мовою пояснювати вам складну медичну науку, адже з вами програма «Лікар знає». Сьогодні ми зачепимо тему, яка турбує близько 5% населення всієї планети, а це близько 500 мільйонів людей. Власне, питання втрати слуху. За деякі дослідження, скажімо так, показують, що до 2050 року кожен 10-й житель нашої планети може мати ті чи інші порушення слуху. Ну, принаймні, отаку інформацію знайшла я. Сподіваюся, що мої сьогоднішні гості розкажуть більше важливої інформації про можливість чути і про причини, власне, і про діагностику, звичайно, поговоримо, і як же допомогти собі розібратися в всіх цих запитаннях. Мені допоможе Олена Сербін, лікар-сурдолог, отоларинголог, медичний директор Центру слухової реабілітації, та Роман Лузін, лікар-отоларинголог першої категорії, ендоскопіст ЛОР-центру. Доброго ранку, дуже дякую вам. Для початку, нічого не переплутала, пані Олена? Можливо, у вас є більш якась точніша інформація? Чи справді от 500 мільйонів людей страждають від втрати слуху? На жаль, це дійсно так. Дуже багато людей мають порушення слуху в світі, і, на жаль, ця кількість зростає. Стає людей постійно. Це частково діагностовані, частково не діагностовані. Є люди, які вирішують цю проблему, але, на жаль, дуже велика частина людей так і ходять з порушенням, не реабілітованим. Пане Романе, от ми можемо пояснити нашим глядачам, яким же чином погіршується слух? Що там відбувається? Ну, якщо почати навіть з самих банальних проблем, це і серчані пробки, і травми. Люди дуже часто люблять чистити вуха ватними паличками, називаючи їх вушними, вони не вушні, вони просто ватні. Вата там може залишитись. Ось недавно вимивали цю вату, яка там 2 місяці була, людина 2 місяці нічого не чула. Потім травма цією ж паличкою барабанної перетинки, також погіршується слух, отити різні, середні отити загалом, починаючи від там запалення слухової труби, і до середнього отиту гнійного, який там навіть перфорацію також приводить, і хронічні отити гнійні, і порушення проводження по нерву. Оце ви так розказали, що це вже, ну, власне, причини втрати слуху, так, набуті, бо є ще вроджені, ми сьогодні про них не говоримо. Ми говоримо те, що відбувається, те, чим собі допомагає в лапках людина протягом життя, ну, чи загалом її життя. А от саме безпосередньо, пані Олена, можливо, вам вдасться. От я там знаходила, що, мовляв, один з механізмів або звукопровідний, або звукосприймальний механізм, оцей порушення, скажімо так, в нашому організмі, і що, мовляв, є декілька видів приглуховатості, от кондуктивна та нейросенсорна. Так. Наскільки це важливо взагалі знати от і мені, і нашим глядачам, тому що от я хотіла собі зрозуміти, в чому різниця. Наше вушко має таку будову, де є зовнішнє вушко, слуховий прохід, середнє вушко, де є слухові кісточки, і є внутрішнє вушко, де, власне, от знаходиться от завитка. Там, де порушення, яке стосується зовнішнього вушка, середнього вушка, воно називається таке порушення слуху кондуктивне, і в більшості випадків воно піддається лікуванню. Тоді, на жаль, якщо йде мова про внутрішнє вушко, а в нас в завиточці є малесенькі волоскові клітиночки, якщо їх функція уже порушення, на жаль, це порушення на сьогоднішній день не лікується, воно є незворотнім. Тому це надзвичайно важливо, яке має людина порушення слуху. А чому, до речі, скажіть, будь ласка, до речі, серед причин втрати слуху, я собі також, те, що мене дуже здивувало, скажімо так, ототоксичні препарати медичні, вони, мовляв, також досить серйозно впливають на можливість чути. Чи справді це так? Чи знову ж таки це такі інтернет-страшилки? Ні, справді є препарати, які викликають ото. Так, да, це антибіотики. Там навіть був один час, коли дітей гентаміцином лікували бронхіти. Це так звані гентаміцинові діти, вони глохли від цього антибіотику. Хіміотерапевтичні навіть препарати, там циспластин, також у них там 5% є побічна дія. Нещодавно також лікували пацієнта від
такого ускладнення. Ну, просто я знаходила там і протизапальнесторонні, протизапальні препарати, тобто які, знову ж таки, от не знаю, наскільки правда, але страшно, тому що дуже багато людей використовує ті чи інші препарати. Я до того, що який відсоток, це дуже сильно впливає на наш слуховий апарат, чи в залежності просто від кількості? Ну, антибіотики, вони, якщо системно їх приймати, є ж ці антибіотики, використовують топічно, місцево, вони не так сильно впливають, якщо, наприклад, перфорації нема при лікуванні там зовнішніх отитів. А системно так сильно. А НПВС, нестеронні протизапальні препарати, ну, я в своїй практиці, наприклад, не спостерігав такої побічної дії. З віком людина починає недочувати. Я для себе, знову ж таки, намагалася зрозуміти, чому таку собі табличку склала, а хочеться, щоб ви прокоментували, чи справді це так, якщо ми прибираємо, до прикладу, всі ці причини, про які ми щойно вже проговорили, знижується еластичність барабанної перетинки і провідність слухових кісточок, кондуктивна приглуховатість, те, що ми говорили. Знову ж таки, правда чи ні? Це там 65+. Ви знаєте, на практиці дуже часто приходять люди уже в віці далеко за 60, і в яких ніяких кондуктивних порушень немає. Тобто невеличкі кондуктиви з віком розвиваються. Але вікові зміни, вони включають не тільки кондуктивні порушення, але і сенсоневральні порушення. Тому дійсно, що є таке поняття, як вікові порушення слуху, але це в основному не кондуктивні порушення. А симптоми втрати слуху, знову ж таки, дуже хочеться, щоб ми їх проговорили, тому що я розумію, коли людина вже дуже погано чує, але ж бажано звернутися до лікаря-отоларинголога на початкових етапах. Так? Ми постійно говоримо про те, що час має значення. Я думаю, що в цьому випадку це не виняток, так? Втрата слуху. Чим раніше, тим краще? Звичайно, що чим раніше людина звернулася, тим краще буде реабілітація. Можливо, ще вона звернеться на той момент, коли можна провести лікування, відновити слух. Буде здаватися, що навколишні говорять нечітко. Порушення слуху і порушення зору відрізняються тим, що якщо порушення зору ми все рівномірно бачимо гірше, то порушення слуху, воно може протікати по-інакшому. Тобто, може людина не чути певні якісь звуки. І порушення розбірливості мовлення. Погано чую телефон, далеко не чую якісь звуки. Це вже має викликати насторогу, і людина має звернутися на перевірку слуху до спеціаліста. А от спочатку, на прийомі, пане Романе, ви ставите якісь запитання? Знову ж таки, от я знайшла собі топ-4 запитання, власне, для глядачів, для того, щоб, можливо, навіть зараз вони зробили таку самодіагностику домашню, ви скажете, чи, знову ж таки, чи вони мають якесь значення? Вам доводиться напружуватися під час розмови, перше запитання. Ви погано розумієте звук, якщо є фоновий шум. Вам постійно хочеться зробити телевізор або радіо голосніше. Здається, що всі навколо нерозбірливо говорять. Ну, це таки топ-4. Можливо, є ще якісь важливі, скажімо так, моменти, на які от наші глядачі навіть зараз можуть звернути увагу? Ну, в принципі, так. Є правда в цих питаннях. Люди, які погано чують, особливо на обидва вуха, вони або там телевізор громче роблять, батьки дітей, у яких там часті середні отити, сирозні, вони також таким чином помічають. Дитина не може поскаржитися. А дорослі, вони самі відмічають, що став гірше чути, не розбирає мовлення людини, якщо є якісь навколишні шуми. Або якщо це одне вухо, наприклад, то людина здорове вухо виставляє наперед, щоб краще чути співбесідника. А яку діагностику варто тоді проводити? Вже ми розуміємо, звертаємося до лікаря-отоларинголога, а далі що? Є якийсь топ там 3-4, от знову ж таки, я знайшла 4 дослідження. Ну, ми проводимо зазвичай банальну отоскопію, просто ми беремо воронку ушну і дивимося у це от зовнішнє вушко, ушний канал, немає там чи сірки, чи ще якось стороннього. Це найперше, що потрібно перевірити, починаємо з банального, просто дивимося, яка там барабанна перетинка, цілісна, нецілісна, втягнута, якщо це там туба, тіт і так далі. Можна провести ендоскопію вуха. За допомогою ендоскопу воно дозволяє трошки масштабувати барабанну перетинку. Якщо є перфорація, заглянути в середнє вушко. І якщо на цьому етапі нам нічого не показує, то тоді вже аудіометрія, тімпанометрія.
нам допомагає встановити причину. Наскільки точний діагноз може виставити, до прикладу, аудіометрія? Не прямо 100%, ну там 99%. В принципі, клініка, скарги, плюс ці додаткові методи, вже діагноз виставляється. Комп'ютерна томографія навіть допомагає інколи. Навіть так. Я, знаєте, ще хотіла уточнити щодо травм голови. Знаю, що от пухлини головного мозку і, скажімо так, деяка втрата слуху може бути симптомом, скажімо так, пухлини головного мозку, що навіть так пов'язані. Чи зустрічалися ви, до прикладу, в своїй практиці з такими випадками? І щодо травм безпосередньо, наскільки людина, можливо, одразу не зрозуміє, що щось там відбулося, а процес пішов? Ну, наприклад, пухлина – це та, яка перша потрапляється на думку, це акустична невринома, там дзвін в ушах. Якщо у людини односторонній дзвін в ухі, то це от потрібно до отоларинголога і невролога звернутися. І, мабуть, навіть провести МРТ головного мозку, шукати. А якщо травма, то це, так як я вже казав, і ватною паличкою травма барабанної перетинки. Друзі, вкотре нагадуємо. Да. От пані Олена, наш такий добра фея, яка постійно нам нагадує не використовувати ватні палички для чистки своїх вух. І от пан Роман підтверджує ці слова. Люди навіть не тільки ватні палички, булавки, спічки, свата. Так, це ж класичні. Класика, так. Да. І травми, це якщо травми, типу, черепної, закритої там черепно-мозкової травми, якщо там перелом кісток йде середньої черепної ямки, і там навіть затрагується піраміда кістки, і тоді там гематоми відбуваються, і це також порушення слуху при цьому. Про варіанти корекції. Я єдине, що хотіла уточнити, от пані Олена, можна у вас, може, пан Роман, втрата слуха понад 40 дБ у дорослих та понад 30 дБ у дітей. Реально, чи, знову ж таки, чи не зовсім так? От коли вважається, що вже втрата слуху... Яка впливає на соціальне життя людини, на розбірливість, звичайно. Так. Діти, які мають порушення слуху більше, ніж 30 дБ, потребують обов'язково слухопротезування для нормального розвитку, нормального розвитку мовлення. Те саме і дорослі. Якщо порушення слуху більше, ніж 40 дБ, вони нормально спілкуватися, нормально жити не можуть. Тобто, за скільки часу, от є якась зрозумілість проміжку цього часового, слух втрачається все більше, більше, більше. От від перших, скажімо так, симптомів, від першої діагностики, що там погіршився слух. І якщо ніякої корекції не проводити, він буде й далі погіршуватися? Чи він може зупинитися на якомусь етапі? Це залежить від причини, яка викликала таке порушення. Наприклад, є от той самий ототоксичний гентаміцин, ми його прокололи, виникло порушення слуху, і далі слух зберігається на тому ж рівні. Хіба вже, коли починаються вікові зміни, вони бувають в усіх, в тому числі людей з порушенням слуху. І є причини, наприклад, шум, виробничий шум чи якийсь інший шум. Людина вже не працює в шумі, так? Між іншим, струс мозку, контузія, те саме. Тобто, уже причини немає, але порушення слуху може прогресувати далі. Те саме відноситься до спадкових порушень, наприклад, отосклероз. Буде прогресувати таке порушення слуху. Тобто, в залежності від причини ми можемо прогнозувати протікання. Щодо корекції, наскільки далеко вже вирушила наша медицина для допомоги людям слабочуючим? Порушення слуху – велика проблема. Але, слава Богу, ми живемо в ту еру, коли все компенсується. І зараз є непомітні малесенькі слухові апарати цифрові, які дають комфортне життя, які дають різне підсилення для тихих, середніх, гучних. Тобто людина комфортно себе почуває. Вони можуть бути малесенькі, які знаходяться в слуховому проході. Це може бути мініатюрна завушинка. Якщо це глухота, на сьогоднішній день існує хірургічна корекція за допомогою кохлеарних імплантів, тобто людина використовує як прототип слухового апарату, який приймає звук, перетворює на електричний сигнал. Тобто будь-яке порушення слуху на сьогоднішній день можливо компенсувати. А глухота, якщо можна, уточнити, наскільки,
Тобто, коли людина абсолютно нічого не чує. Тотальна глухота буває вкрай рідко. Як правило, ці люди чують, але чують дуже гучні звуки і мову не чують або чують дуже близько, біля вушної раковини. І одним із критеріїв ще є такі критерії до призначення кохлеарної імплантації – недостатньо слухових апаратів. Тобто, коли людина вже використовує надпотужний слуховий апарат, але не отримує потрібного рівня реабілітації, тоді йде мова про кохлеарну імплантацію. Як змінюється життя? Життя людини після кохлеарної імплантації, кохлеарного імпланту, перепрошую за тавтологію, наскільки добре починає чути людина? Спочатку це розрізнення, це не те, що зробили операцію раз, і людина в ту секунду почала чути. Але з часом вона вчиться розрізняти звуки абсолютно нормально, це абсолютно соціально адекватний слух. Тобто такі люди займаються звичайною роботою, вони ведуть звичайне життя, вони добре розмовляють. Тобто це знімає всякі обмеження. Але це, я так розумію, це не альтернатива слухового апарату? Ну, до прикладу, людина так собі думає, що навіщо слуховий апарат, одразу зроблю операцію. Чи є такі чіткі, скажімо так, показання до імплантів? Так, звичайно. Це можуть бути показання по ступеню порушення слуху, тобто скільки там децибел порушення слуху. Це показання розбірливості мовлення в слухових апаратах. Оце от перш за все такі от показання. І звичайно, що там, де компенсація може бути досягнута слуховим апаратом, цей рівень компенсації кращий. І людям, яким не мають певних показань до кохлеарної імплантації, краще цього не робити. Тобто це не така чарівна паличка, що раз зробили і все стало добре. Тобто це вже спеціаліст підбирає ту корекцію, яка необхідна. І знову ж таки, я так розумію, досить дороговартісна задоволення. Звичайно, але слава Богу, в Україні діє державна програма по кохлеарній імплантації і для дорослих, і в цьому році, яка стартувала, і вже декілька років для дітей. Тобто, слава Богу, в Україні за рахунок держави такі операції можна виконати. Це прекрасно, хоч в чомусь є в нас позитивні зрушення і моменти. Які ще варіанти корекції слуху? Ви сказали слуховий апарат, так? Так. А це також можливість. Я, знаєте, хотіла що уточнити. До прикладу, людина вікова, розуміє, що вона погано починає чути. Ми часто бачимо картини, коли дійсно наші бабусі там починають на максимум вмикати там телевізори. Чи, власне, знову ж таки, от ігнорування цього питання погіршить її стан? Як багато людей готові, до прикладу, звернутися за допомогою до слухового апарату, особливо більш старшого віку, скажімо так, тому що молодь, ми розуміємо, так, що це можливість соціальної адаптації. А щодо старшого віку, чи потрібно, кажуть, якщо ти погано бачиш, вдягни окуляри, бо таким чином ще гірше стан з очима буде. А що стосується вух? Звичайно, що моральна залежність від апарату є. Людина, яка одягнула окуляри чи одягнула апарат, вона вже звикає до хорошого життя і назад повертатися до попереднього не хоче. Але сам слуховий апарат на сьогоднішній день, якщо він правильно підібраний за хорошими результатами обстеження, не впливає негативно на слух. Крім того, він зберігає хорошу розбірливість мовлення, тому що з часом, якщо людина дуже довго чогось не дочуває, мозок починає забувати ці звуки. І навіть якщо вона через 5 років поганого слуху одягнула слуховий апарат, вона вже не досягне тих результатів, яких могла б досягнути, одягнувши апарат вчасно. Але дійсно таке є, і проходить приблизно 7 років, поки людина доходить до того, що їй необхідно одягнути слуховий апарат. Будемо надіятися, що все буде змінюватися на краще. Я також дуже це вірю. До речі, друзі, у нас є ще такий позитивний сюжет про дівчину, про справжню леді і воїна, яка вирішила питання порушення слуху у себе. Давайте подивимося разом її історію. Наталі Петренко було 4 роки, коли у неї почалися проблеми зі слухом. Це було після гнійного двостороннього отиту, який дав ускладнення. І після цього, в принципі, слух почав знижуватися. Ну, це вже безперервний, незворотній процес до кінця життя. Тривалий час Наталя лікувалась, і вже у більш зрілому віці дівчина наважилась на слуховий апарат.
Слухові апарати дуже гарно допомагають, головне, щоб вони були підібрані індивідуально під втрату слуху і по рівню технології, і по потужності, і по іншим параметрам. Утім, наголошує жінка, один слуховий апарат не вирішує проблеми. Необхідно регулярно відвідувати лікаря та проходити ряд обстежень. Аудіометрія – це суб'єктивний метод обстеження. Мені треба проходити, ну, якщо найменше, раз на рік, да, а ще краще раз на півроку. Ну, я, в принципі, це і роблю. Тому що ну десь там щось підналаштувати, там то замінити вкладинки, то ще щось постійно, якби перевірка проводиться. Ще варіанти є корекції слуху. Тобто, ми сказали про кохлеарні імпланти, ми кажемо про слухові апарати. Є ще альтернативи? Є ще хірургічне лікування певних видів захворювань. Ну і, на жаль, інколи не можна провести якусь реабілітацію, чи людина не бажає, залишається жестова мова. Жестова мова – це також спосіб слухової реабілітації, вона також розвинена і це також є слуховою реабілітацією для таких людей. Я хотіла ще просто уточнити. Ви просто дуже багато тут різних предметів лежить, скажімо так, на цій дошці. Це варіанти слухових апаратів все це? Чи щось інше? Це також водозахисні вкладки, які варто використовувати при водних процедурах. Так, отакі от вони можуть бути маленькі чи більші. Так, і варто захищати вухо від води, коли ми займаємося плаванням. Крім того, різні види слухових апаратів та кохлеарний імплант. Саме його зовнішня частина та внутрішня, що імплантується. Ага, ось так. От ви вже заговорили про власне варіанти профілактики. Ще от у пана Романа хотіла би уточнити. От я з самого початку сказала про те, що ну є така інформація, що мовляв, до 2050 року понад 900 мільйонів людей або кожен десятий втратить можливість чути. З чим пов'язано? Чому люди з часом стають не те, що з віком, а, скажімо так, якось еволюційною починають чути гірше? Ну, тому що зараз урбанізація, більше шумів в містах, ті ж самі навушники. Рекомендовано, там, наприклад, до 1,5 години на добу дозовано. Це велике навантаження на слух. Люди вмикають там на повну гучність, ходять, слухають музику, нічого собі не чуючи. Але змінилось, я перепрошую, уточнення. От щодо навушників, дійсно важливо. Молодша група пацієнтів, які звертаються потім за допомогою з симптомами порушення слуху. Є так званий синдром усталості слуха, коли нерв потихеньку вже починає здавати, він якби устає проводить звук. Ага, тобто він вже каже, що або давай мені голосніше, або... Так, і люди починають робити ще голосніше музику, такі замкнене коло. І слух знижується, знижується і знижується. Що ще впливає на можливість наше чути? Знову ж таки, чому от така невтішна статистика? Тому що ігноруються, наприклад, ті ж самі симптоми отітів середніх. Дуже часто, останній час спостерігаємо це, які доводять до перфорації, особливо у дітей. В ранньому віку, коли просто от батьки йдуть в аптеку, купляють там якісь каплі, не будемо казати, які, і капають вдома там тиждень, а у дитини вже там гній тече з вуха, і вона нічого не чує. І це вже переходить в хронічну форму отіту середнього. І тоді от єдиний метод лікування оперативний, який згадували тут, це тимпанопластика. Але це також не дуже проста операція, їх дуже багато видів, дуже багато форм самих операцій. І дітям не так часто проводять, більше чекають, коли доросте дитина. І дуже часто не виставляється, наприклад, правильно діагноз отосклерозу. Людина бігає там від лора до невролога, шукають чого там, може десь судинки там, або ще щось. І вона ходить. А їй потрібно замінити, там, наприклад, кісточку в середньому вусі, це стрімічко, найменша кісточка нашого органу. Вона фіксована, вона повинна бути рухлива, але вона фіксована. І робиться операція стапедопластика. І тому таких пацієнтів також багато, вони просто от пропущені, скажімо так.
Якщо ми говоримо про те, що з віком людина, ну, по суті, і більше хронічних захворювань з'являється, і там і імунітет слабше, і, власне, тому і вірусні чіпляються, скажімо так, до нас різноманітні віруси, потрібно якось більш обачніше ставити до нас, до наших вух? Ну, і, до прикладу, славнозпитання славнозвісної шапки, наскільки це важливо, осінь, до речі, на дворі? Дітям шапка, особливо в перші 6 місяців, дуже важливо, тому що там в середньому вусі не повітря, як у дорослих, там міксоїдна тканина, спеціальна така тканина, і там в ній кісточки знаходяться. І дуже кісточки ці між собою дуже пов'язані. Там в них маленькі суглоби у дорослих, а у дітей вони більш така пов'язана ціп. І ця тканина дуже легко запалюється від переохолодження. І дуже швидко починаються також ті ж самі середні гнійні. А щодо дорослих? А щодо дорослих, в плані профілактики, ну, якщо це ті ж самі вірусні, це вакцинування від грипу. Грип також є гриповий отит. Вакцинація – це… Шапка важлива, шапка, коли вітер дує? Так, шапка важлива. Ті ж самі вкладиші – це отит плавця, так називаємий. Коли покупалися і болить вухо, погано чує, набряк. Ну, в принципі, для дорослих таке більше. І навіть, можливо, корекція носового дихання. Дуже часто це пов'язано. Та ж сама переділка, риніти приводять до отіти всередніх. Пані Олена, я вкотре вас попрошу ще раз на сам кінець проговорити ще про гігієну вушної нашої раковини. Ми говорили з вами нещодавно в дитячій нашій програмі, але дорослі мають вуха, і інколи вони не знають, як їх правильно чистити, а виявляється, це дуже важливо. Ну, перш за все, вуха самі очищаються. Сіра, яка утворюється в ушкові, вона сама виводиться, так, побудоване наше вушко. Тобто нічого чистити не потрібно. Якщо ж вам дуже хочеться, ви можете з краєчку вушко протерти. Коли ж ви використовуєте ватну паличку, сіра, яка утворюється в цій частинці вушка, ви її можете заштовхнути глибше, цим самим створюючи корочок, так? Плюс, як вже сказав пан Роман, ви можете цю ватку там залишити і навіть цього не помітити, і цим самим викликати отит. Крім того, ви порушуєте флору вушка. І при цьому може виникати знову ж таки отит. Плюс, дуже часто, коли чистять вушка, от щось трапляється. От хтось підбив, десь людина сама рукою дьорнула, і відбувається перфорація барабанної перетинки. Добре, якщо тільки барабанної перетинки, буває таке, що травмуються і слухові кісточки при цьому. Тому, якщо вам дуже хочеться, після того, як ви помили голову, ви собі легесенько з краєчку прочистили вушко, чи кінчиком рушника, чи просто промили, цього буде достатньо. І щодо вушних пробок, от безпосередньо, знову ж таки, для профілактики, скажімо так, чи потрібно, загалом, для профілактики потрібно відвідувати лікаря отоларинголога? Бо ми сьогодні весь час говорили про те, що якщо є симптоми, будь ласка, зверніться, будь ласка, зверніться. А коли от дорослій людині, як часто ми знаємо там про офтальмолога, а що стосується отоларинголога? На сьогоднішній день дуже багато сімейних лікарів, педіатрів роблять огляд вушка також. Тому, коли ви звертаєтеся до свого лікаря, попросіть його оглянути хоча б раз на рік своє вушко. Бажано проходити обстеження слуху також приблизно раз на рік. Бажано це робити у спеціалістів. Якщо ж такої змоги немає, хоча б за допомогою, зараз багато для смартфонів є програм, хоча б за допомогою такої програми ви можете собі перевірити і вже тоді у разі, якщо ви щось запідозрили, звернутися до спеціаліста. Дуже дякуємо вам, лікар-сурдолог, лікар-сурдолог, отоларинголог, медичний директор Центру слухової реабілітації Олена Сербін та лікар-отоларинголог першої категорії, ендоскопіст Лор-центру Роман Лузін. Щиро дякую вам за цікаву, як завжди, бесіду. Друзі, а я вам, як завжди, традиційно бажаю берегти себе, бути, ставитися ретельніше до свого здоров'я, дивитися нашу програму, адже тут ви знаходите відповіді на питання, що дійсно вас турбують, від найвисококваліфікованіших експертів. Дивіться, щодня по будням о 10:00 програму «Лікар знає».